Майже 15 тисяч будинків зруйновано на Херсонщині, і це лише на лівобережжі. За даними обласної військової адміністрації, ремонт пошкодженого житла оцінюють майже у 7 мільярдів гривень. Це без урахування вщент зруйнованих осель. Нині регіону активно допомагають інші області. Так, із Полісся на південь України постійно їдуть бригади добровольців, аби лагодити місцевим домівки. Рівненщина у рамках проєкту «Пліч-опліч» взяла опіку над Кочубеївською громадою. Як працюють і допомагають, Сніжана Сидорук розкаже далі. Прилетіло від сусідів сюди касетка і зірвалась тут. Пані Світлана жахом згадує той день, коли біля її обійстя у селі Заградівка розірвався ворожий боєприпас. До сусідів прилетіло, у кухню попало, і розлетілися осколки. Ось у нас тут ось у перетону є перед каліткою. Тоже взірвалося і пішло на вікна, на кришу, на кухню. І ще в нас прилетіло з тої сторони, з городу. Місцеві жителі дотепер не можуть оговтатися від окупації, бо ЗСУ хоч і вигнали звідси росіян, але люди все одно потерпають від постійних обстрілів. Пан Юрій розповідає, як вони з дружиною на собі відчули «руський мір». 5 травня ми з дружиною відпочивати тільки лягли. Це було початок першої години, і нам прилетіли сюди касетні бомби. 21 у нас яма. Все побило, все загорілося, ми врятувалися. А потім 9 травня прилетіло напроти до сусіда. Загалом на території Кочубеївської громади від ворожих обстрілів постраждало більше як сотня будинків. Допомогти місцевим їх відремонтувати взялися жителі Рівненщини. З Полісся на Херсонщину приїхали будівельні бригади, з собою привезли будматеріали. Подружжю Криленків дім гуртом полатали за кілька днів. Поміняли кришу на будинку. Нам всю ту розробку, яка була. Навіть баню поправили. На трьох ще все було зробили. Підсоби. Все зробили, нам що все зробили. Допомогли і пані Світлані. На її будинку повністю відновили дах. Тут з Рівного хлопці приїхали, дуже молодці. Бригада, їх ще чоловік було. От. То молодці. Дуже швидко вони нам зробили його. Гарно дуже такі. Працьовиті, як кажуть, золоті руки у хлопців. За допомогу жителі Херсонщини дякують рівнянам, кажуть, самі б не впоралися. Погода така стоїть, так жарко, але хлопці з Рівненщини не побоялися. Не так, там трохи жарко, але вони все відстояли цей час і все працюють. Молотки стукають, пиляються, все робиться, все завозиться. Дай Боже їм здоров'я. Самі ж добровольці розповідають, для роботи всього вистачає, умовами задоволені, тож планують відновити якнайбільше будинків. Матеріали є, все є. Матеріали там є, все, да, оперативно доставляють, все нормально. Що ще з Рівненщини треба провести? Скажіть. Як побачимо, по нашій роботі все. Більше людей швидше зробить. Більше людей, так? Нам важливо, щоб ви розуміли, що ми з вами. Рівненщина з Херсонщиною. Спільно. Потужна допомога, оперативна, та, що необхідно, все наскільки оперативно вирішується, будь-яке питання. Всім громадам Рівненщини дякуємо. Окрім гуманітарної та добровольчої допомоги, з обласного бюджету виділили для Херсонщини субвенцію – понад 20 мільйонів гривень. Рівненщина, Херсонщина, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.